На часі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Сьогодні завершився прийом заяв в обласному центрі від батьків учнів на відпочинок дітей у літніх таборах. Про це повідомила головний спеціаліст Хмельницького департаменту освіти та науки Оксана Барабаш-Тимофієва. У червні, каже спеціаліст, табори розпочинають роботу. На які путівки можуть розраховувати родини, у яких троє і більше дітей, та хто ще та коли має право на пільгові путівки, дізнавалася Тетяна Ворожцова. На море. Я дивилась на море, і там дуже класно. Пару раз їздив на Дністер, там мені сподобалось купатися найбільше, я люблю плавати. Табір мені сподобався, я ще туди хочу. Так згадують про минулорічний літній відпочинок Софія і Олексій. Багатодітна родина Власових проживає у селі Печерське Хмельницького району. Мама Тетяна виховує шістьох дітей самотужки. Цього року діти поїдуть на відпочинок за кошти Лісогринівецької об'єднаної тергромади. У мене шестеро дітей. З них цьому році нам пообіцяли, що будуть оздоровлюватись троє дітей. Другий рік попідряд я зверталась, і вони нам дали таку допомогу. Так як я виховую дітей одна, то я би не змогла оплатити їм ці путівки, і щоб вони десь поїхали. Щороку депутати Лісогринівецької сільської ради закладають в бюджеті гроші на оздоровлення дітей ОТГ. Цього року надали 120 тисяч гривень на оздоровлення. Ми визначилися, що будуть діти оздоровлюватися на морі Одеської області. І для Тетяни Власової, для їхніх дітей, для трьох Софійки, Степана і Олексія, вона прийшла, написала заяву і також виділено три путівки в сумі 5,5 тисяч гривень. Хмельничанин Олександр Шиян – батько трьох дітей. Каже, донька та двоє синів щорічно їздять на відпочинок за безкоштовними путівками, які надає управління молоді та спорту Хмельницького. Вчається, відпочивали діти, потім в Кам'янець-Подільський район, санаторій «Лісова пісня». І останній раз у тому році ми відпочивали, ну, діти, верніше, в Коблово санаторій. Кожен рік, відколи ми зверталися, ще жодного року нам не відмовлено було. Щорічно у Хмельницькому міському управлінні молоді та спорту надають до 370 путівок на оздоровлення дітей. У нас є 200 тисяч гривень для путівок по коштів міської ради, для придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Чайка» нашої міської комунальної власності. Ці кошти передбачені в основному, ж так як ми управління молоді і спорту, для дітей-спортсменів, які вже мають більше такі досягнення, міжнародний рівень, а також і дітей частково, і пільгових категорій. Також наше управління направляє дітей в такі табори всеукраїнського рівня. Путівки в ці табори безкоштовні або ж із частковою доплатою, яку здійснюють батьки. З міського бюджету було виділено кошти на придбання 350 путівок пільговим категоріям. По департаменту освіти видається наказ, де рівноцільно розподіляються путівки між закладами освіти відповідно до кількості учнів у закладі. І педагогічною радою заклади розподіляють путівки. Батьки пишуть заяву на ім'я директора, де прописують, що вони хочуть отримати путівку для дитини пільгової категорії, надають відповідні документи, педагогічна рада засідає і вирішують, яка дитина їде в цьому році у табір. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, перевага надається сім'ям пільгових категорій. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Голова облдержадміністрації Вадим Лозовий сьогодні звітував про роботу за рік перед міськими і селищними головами, народними депутатами, голови районних адміністрацій і об'єднаних територіальних громад. Його півтора години звіт стосувався усіх сфер життєдіяльності Хмельниччини. За словами Вадима Лозового, це був рік змін в області і в державі. Рік впровадження реформ в охороні здоров'я, освіті, подальшій децентралізації. І за рік, каже голова облдержадміністрації, область із 21-го місця в Україні за всіма показниками піднялась на 9-те місце, що Вадим Лозовий вважає значним прогресом. Далі йому могли ставити питання присутні у залі підлеглі та згодом журналісти. На запитання, чи працюватиме він далі, голова відповів – чекає продовження контракту на подальшу роботу, а тим часом працюватиме у звичному режимі. Я працюю, ніяких відпусток я не беру, працюю щодня. Вихідні будуть йти на вихідні.
Тому запрошую всіх, будь ласка, двері відкриті. І знов-таки наголошую, не треба до мене записуватися або йти в прийомні дні. Якщо справді якесь нагальне проблемне питання, будь ласка, в будь-який час ви можете прийти до мене. Багато людей так робить. 19,8 мільйонів гривень виділили додатково з міського бюджету на будівництво палацу спорту. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії Хмельницької міської ради, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Таким чином ми маємо на сьогоднішній день співфінансування з міського бюджету 28,3 мільйони гривень. Це становить 10% від загальної кошторисної вартості. Власне, це і було основною вимогою для того, щоб отримати кошти субвенції з державного бюджету. За його словами, на засіданні міжвідомчої комісії при Міністерстві молоді і спорту затвердили 8 проєктів з будівництва палацу спорту по Україні, в тому числі й Хмельницький, які включили у фінансування за рахунок субвенцій із державного бюджету. Сума буде визначена протягом тижня комісії. Якщо нам допоможе держава в цьому році, ми впевнені, що допоможе, то ми до кінця року вже побачимо фактично коробку, приміщення з зовнішніми і внутрішніми стінами, з каркасами, туди можна вже буде зайти. І це вже буде незворотній процес будівництва палацу спорту. Андрій Бондаренко додає, за умови достатнього фінансування будівництва планують завершити до кінця 2021 року. Загальна вартість проєкту складає 283 мільйона гривень. 532 кандидатські дисертації було захищено у Академії Державної прикордонної служби з часів Незалежності. Про це сьогодні розповів ректор Національної академії Олег Шинкарук. За його словами, за 25 років діяльності закладу було захищено 33 докторських дисертації. Державна прикордонна служба України, Національна академія служби уже 25 років поспіль розвивається на фундаменті наукового послугу. Сьогодні, коли ми відзначаємо День науки, працюють спеціалізовані вчені ради, і буквально сьогодні, за сьогодні-завтра планується захист двох докторських дисертацій, двох кандидатських дисертацій. За словами ректора Національної академії прикордонної служби України Олега Шинкарука, нині у закладі працює 50 докторів і 200 кандидатів наук. 26-й театральний сезон сьогодні закриває Хмельницький міський монотеатр «Кут». Про це розповів його директор та актор Володимир Смотритель. За його словами, закриває театральний сезон монодрама «Акомпаніатор» із п'єсою французького драматурга Марселя Мітуа. Ця робота отримала гран-прі на всеукраїнському конкурсі моно- та камерних вистав «Віват Актор» у Дніпрі. Переглянути виставу можна сьогодні о 18:30 в монотеатрі «Кут». Сюжет цієї роботи дуже цікавий. Це доля дійсно французької зірки, французького шансоньє, який у свій час зміг покорити всю Францію. Але пройшов час, і ось він уже 10 років як акомпаніатор іншої зірки. І от саме як розгортаються події, потрібно просто приходити і дивитися. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!